Доброї години! Прогноз погоди на 9 каналі. Про зміни небесного настрою сьогодні розкажу вам я, Юлія Бублик. Останній день робочого тижня принесе до Дніпра морозець і хмари. Однак по обіді все ж можливі сонячні прояснення. Стовпчики термометрів 8 лютого коливатимуться від 3 до 1 градусу нижче нуля. Вітер дмухатиме зі сходу, його найпотужніші пориви становитимуть 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься комфортних значень, а вологість повітря буде високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Затемна суцільна хмарність, засвітла сонячна погода і мінливі хмарки без опадів. Така перспектива 8 лютого чекає на всі міста Дніпропетровщини. В Марганці та Нікополі пояснішає ближче до обіду. На термометрах у цій частині області від 3 до 1 морозу. Тиск атмосфери тут буде за високим, а східний вітер розженеться до 9 метрів на секунду. На заході Дніпропетровщини його пориви 7-8 метрові, а тиск атмосфери у межах норми. Температури там очікуються наступні. 2 із мінусом вночі, 3 морозу в день матиме Кривий Ріг. У жовтих водах – -2, -1 за Цельсієм. Такі ж коливання чекають і на Кам'янське. Новомосковськ матиме від 1 морозу до 1 тепла. 1-3 з мінусом прогнозують у Павлограді. Пориви східного вітру в цій частині області складатимуть 8 метрів на секунду. До того ж, в останніх двох містах передбачається підвищення атмосферного тиску. Вологість повітря по всій Дніпропетровщині також надмірно висока. На цьому завершую свій прогноз. Плідної вам п'ятниці і чудового настрою в передчутті вихідних. Бувайте і до зустрічі на 9 каналі.